Ось ми вже повертаємося додому. І тут є такі зарості. Ми ще коли сюди йшли, на них дивилися. Я не знаю, як це. Вітя каже, що це дикий виноград. Але ні, так... який виноград? Плющ. Плющ. Але він такі отакі дає странні такі бубочки. Кубушки, вони не розцвітають. А вони не розцвітають. І він оплів дерева цілий до висотки. Які паразити, а? Стоїм по праю, галер. Стоїм по праю. Стоїм по праю, гор. Тому ну бачить праю. Це чекала в матах, ти мене дико букайте дату.